Рівненщина лідирує в Україні за кількістю дітей-сиріт, охоплених сімейними формами виховання, радіють чиновники. За перше півріччя цього року в області було всиновлено 17 дітей. Втім, досі залишається 375 позбавлених батьківського піклування, які можуть бути всиновленими. Зменшується дещо усиновлення дітей за це півріччя порівняно з минулим роком, але проблематика тут в тому, що дуже мало дітей маленьких і здорових береться на облік, а більшість кандидатів усиновлювачі хочуть всиновити дитинку до 5 років, до 6 і здорову. Старші ж діти зазвичай знаходяться у дитячих будинках сімейного типу. Як заохотити жителів області всиновлювати дітей ще активніше, в тому числі старших, керівники обласної служби у справах дітей обговорювали з районними чиновниками. Наприклад, у Володимирецькому районі найбільша народжуваність. І сім'ї тут настільки активні, що у минулому році доводилося шукати їм немовлят на всиновлення у інших областях. Соціальна реклама має значення. Ми завдяки багаторазовим виступом в районній газеті, ми через радіо районне так само часто звертаємося до людей, описуємо проблему. У нас дуже часто проходять засідання круглих столів, де якраз так само ми обговорюємо можливість розвитку всіх сімейних форм виховання. І тому в нас один з найвищих показників влаштування дітей. Рівне також не відстає. Щоправда, перевага обласного центру у тому, що тут є будинок дитини. Малята саме з цього закладу користуються популярністю у сімей. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».